Доброго дня! Новини на відкритому у студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині знов антирекорди. За минулу добу 1023 нові випадки коронавірусу, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі – 565 людей. З початку пандемії в регіоні виявили 23 900 хворих на COVID-19. Загрозлива ситуація і в Україні. За попередню добу недугу діагностували майже в 12,5 тисячі людей. Крім Дніпропетровщини складна ситуація в Києві, Черкаській, Київській і Запорізькій областях. У МОЗ вкотре закликають українців дотримуватися правил, вчасно звертатися до лікарів, а всі запитання про хворобу спрямовувати на гарячу лінію контакт-центру. 0800 60 20 19. Ще раз кажу, 0800 60 20 19, цілодобовий контакт-центр Міністерства охорони здоров'я, де вам нададуть всю необхідну вичерпну інформацію щодо того, якщо ви відчуваєте певні симптоми COVID-19 або не знаєте, що вам робити в цій ситуації. Ми фіксуємо всю інформацію і нікого без відповіді не залишимо. Не коронавірус. Авторитетний британський словник убрав слово 2020 року, яке об'єднало мільярди людей. Локдаун – це заборона на соціальну взаємодію і вільне відвідування будь-яких місць. За останній рік використання слова локдаун у ЗМІ та інтернеті зросло з 4 тисяч разів до чверть мільйона. В десятці найбільш популярних термінів – пов'язаних із COVID-19, самоізоляція, соціальна дистанція, неоплачувана відпустка і коронавірус. У деяких країнах жорсткий локдаун вже діє. Зокрема, в Австрії обмеження до 6 грудня. Можна виходити з дому тільки за потреби. Зачинені паби, ресторани, працюють лише продуктові магазини, аптеки і банки. Школи на віддаленому навчанні. М'який локдаун планують посилити і в Німеччині. Дітям дозволять у вільний час зустрічатися тільки з одним товаришем, а дорослим спілкуватися тільки з однією родиною. Більше про закордонний локдаун знає Вікторія Вахрушина. Коронавірусний антирекорд в Америці. Днями за одну добу виявили понад 150 тисяч нових випадків ковід та майже 1000 летальних випадків. Проте ситуація у кожному штаті суттєво відрізняється, каже колишня дніпрянка, а зараз мешканка штату Колорадо Олена. Розповідає, більшість випадків фіксують у туристичних містах. Проте обмеження майже всюди однакові. Можливі заходи вуличні, тобто це 175 людей, можуть зібратися, так, якщо це приміщенні, то лише людей можливо, щоб були у купі. Так, що стосується спортивних клубів, то це лише 25% заповнення. І, ну, якщо це там якесь групове заняття, то лише 25 чоловік. А от у Литві кожному місцевому мешканцю про нові обмеження сповістили в СМС. Відтепер в Україні всі клуби, бари та магазини обмежили роботу. А деякі навіть взагалі закрилися. Прийшло сообщення на телефони, що тепер, виходячи на вулицю, ми повинні собою постійно брати маски. І не тільки в публічних містах, ну, взагалі на вулиці носити постійно маски. Мешканці країн, де запровадили локдаун, зазначають, карантин менш жорсткий, ніж був навесні. Тому дотримуються всіх обмежень. Усе заради зменшення коронавірусу. Вірусної статистики. Люди взагалі тут носять маски, навіть не потрібно просити. От я знаю, що на вулиці можна ходити без маски взагалі, але багато хто носить навіть там в диких, ну, у нас є такі open space, так, ну, такі парки, де, в принципі, можна загубитися і нікого не побачити за цілий день, коли ти тут гуляєш. Але вони все одно носять маски, навіть якщо немає як такової загрози. У Польщі в зв'язку зі зростанням випадків зараження коронавірусом влада ухвалила рішення закрити непродовольчі магазини в торгівельних центрах, театри і кіно. Всі учні перейшли на дистанційне навчання. Якщо число інфікованих стрімко ростиме, то в Польщі запровадять національний карантин і заборону на поїздки. Такі заходи безпеки, переконані за кордоном, дозволять стримати поширення інфекції, поки не з'явиться вакцина від коронавірусу. Наразі в більшості країн локдаун ввели до кінця листопада, проте планують продовжити його як мінімум до кінця року. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Туреччина ввела комендантську годину вихідного дня. Громадянам заборонено виходити з дому по суботах і неділях з 20 до 10. У країні закриті кафе, ресторани, їжу можна замовляти на винос, навчання перевели в режим онлайн. У Нідерландах, навпаки, карантин послаблюють. З четверга дозволять роботу театрів, музеїв, кіно і бібліотек. Замість двох гостей дозволять приймати у себе вдома трьох друзів. Локдаун збираються скасувати не раніше середини січня. Безпечне голосування. Дніпро готується до другого туру виборів, який відбудеться цієї неділі, 22 листопада. Аби не спричинити ще більшого поширення коронавірусу, Дніпровська міськрада передає на виборчі дільниці протиепідемічні засоби. Серед них – антисептики, маски, рукавички, стрічки для соціальної дистанції. У Дніпрі працюватимуть 425 дільниць, більшість з них – у школах та закладах культури. Ми проінспектували, проаналізували те, що ми видавали попереднього разу. Зараз ми розуміємо про те, що деякі речі, такі як плакати, їх ми виготовили в повній мірі для того, щоб забезпечити всі виборчі дільниці. А такі, як там термометри, скажімо, вони позалишалися, і ми буквально там забезпечуємо ті виборчі дільниці, на яких термометри вийшли з ладу. На кожну дільницю нам видали по 4 санітайзери, одну стрічку захисну для нанесення розмітки для безпечного проведення виборів, для того, щоб була дистанція між людьми. Маски будемо розподіляти у зв'язку з кількістю виборців на кожній дільниці, тому що у нас є і великі, і середні, і малі дільниці. Поповнили колекцію. Дніпровському митному університету генеральний консул Німеччини передав уніформу німецьких митників. Так, за 3 роки у виші назбирали костюми працівників митниць 15 країн. Університет співпрацює із зарубіжними митними адміністраціями і відправляє студентів на навчання за кордон. Зокрема, до Польщі, Південної Кореї, Італії. Нині ж планують домовитися про обмін студентами із Німеччиною. Відтак, виш вражав гостей своїм єдиним у Європі музеєм митниці. Усі експонати там – історичні цінності, які митники вилучили у зловмисників та повернули до України. Серед них – монети, книги, ікони, зброя. Форма в даному випадку, безперечно, важить, але вона радше є знаком, символом того співробітництва, яке налагоджується між університетом та митною адміністрацією Німеччини. І ми сподіваємося, що цей початок, цей добрий знак, якби знаменуватиме для нас подальшу плідну співпрацю. Від Катеринославу до Дніпра у будинку губернатора відкрився музей міста. На першому поверсі 5 залів із сучасною акустичною системою, проекторами та інформаційними панелями. Значна частина колекції зібрана зусиллями містян. Серед експонатів – катеринославська цегла, піаніно початку ХХ століття, аптекарські склянки, катеринославська періодика. Відвідувати музей дніпряни зможуть після зняття карантинних обмежень, однак вже зараз всі бажаючі можуть поповнити колекцію закладу власними реліквіями та артефактами. Для цього потрібно звернутися до працівників музею. Зусиллями всього міста ми знайдемо і техніку, і можливість перевезти, перенести, відремонтувати, довести до того ладу, коли це може стати найкращим екземпляром нашої експозиції. Ми все це зробимо. Тут досить спеціалістів і досить завзятих людей. Ми плануємо в дальнішому в самому домі губернатора робити реконструкцію і підготовку других експозиційних залів. І в тому числі поміщення для того, щоб наші історики, краєведи, студенти, всі люди, яким подобається історія міста, які хочуть ізучати, могли в тому числі проводити тут научні дослідження. На Дніпропетровщині завершилася посівна озимих зернових. Цими культурами зайняли майже 700 тисяч гектарів. Посіяли пшеницю, ячмінь, жито та ріпак. Загалом аграрії використали понад 200 тисяч тонн насіння, повідомили в обласному департаменті економрозвитку. Зазначили, що гарний врожай 2021 року буде залежати від зимової погоди та опадів.
У Дніпрі десь опівночі на житломасиві «Перемога» таксі зіткнулося із «Субару». Від удару «Таврія» перекинулася і її розірвало на дві частини. За попередньою версією правоохоронців, таксі виїжджало з провулку на проспект Героїв. У цей момент «Субару» їхав проспектом у бік Південного мосту. Автомобілі зіткнулися. Від удару задня частина таксі відлетіла на кілька метрів. Залишки машини перекинулися на дах. «Субару» вилетів на узбіччя. Обидва кермувальники сильно постраждали. Їх ушпиталили. Кіберполіція Дніпропетровщини затримала злочинне угруповання, причетне до ґвалтування неповнолітніх та створення дитячої порнографії. Підозрюваних звинувачують у сексуальному насильстві над дітьми. Постраждалі п'ятеро малолітніх від 10 до 14 років. За інформацією правоохоронців, зловмисники виготовили понад 1000 порнофото та відеофайлів. Продавали їх в інтернеті. З початку року, кажуть у нас поліції, затримали 12 педофілів. Справи про вісьмох вже в суді. В ході проведення обшуку останнього вилучені речові докази по справі. Наразі йому пред'явлені підозри зразу за трьома статтями: зґвалтування, сексуальне насильство над дітьми, виготовлення та розповсюдження дитячої порнографії. Суд обрав міру запобіжного заходу тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує позбавлення волі до 15 років. Виселяли з поліцією. У Дніпрі квартиру не поділили орендодавці та винаймачі. Пожильці переконані, потрапили на шахрайську схему. Мовляв, власники житла намагаються видурити в них кревні та вигнати на вулицю з трьома дітьми. Що спричинило конфлікт та як діяти у схожих ситуаціях? Далі Інна Таранець. Квартирне питання. У Дніпрі трикімнатну квартиру не поділили орендодавці та винаймачі. Антон каже, разом з жінкою та трьома дітьми на Малиновську 38 проживають третій місяць. Договір з власниками оселі укладали на півроку. Навіть обговорювали продовження терміну оренди. Комірне, запевняє, платили справно через Приват-24. Однак у листопаді власники оселі заявили, тепер гроші треба віддавати готівкою. Сума чималенька – 7,5 тисяч гривень. Антон побоявся сплачувати їх без документального підтвердження. Тому затребував акт передачі коштів. Орендодатори відмовились. Вони написали нам письмо, в якому повідомили про те, що їм в кавичках негде жити. Вот. И о том, что 4 декабря они ожидают нашего выселения. Не чекаючи грудня, власник квартири вломився до винаймачів житла вже цими вихідними. В присутствии полиции он размахивал ломом перед замком, угрожал вскрыть квартиру, взломать. Вот. Патрульные полиции как бы занимали нейтральную позицию. Говорили о том, что это его квартира, и он, там, его дверь, он, в принципе, может... має право робити те, що він хоче. Саме так власники житла і чинили, каже чоловік. Запрошували гостей, намагалися викидати речі жильців та окупували кухню до вечора. Ви здали квартиру, ви отримали задаток, ви отримали авансом 2 місяці оренди. Ще другий місяць оренди, оплачений авансом, не закінчиться. Ви почали требувати виселення. Цей терор продовжувався з 11 до около 7, коли вже там третій наряд приїхав, або четвертий, я вже устала. Мне стало плохо, они хихикали, смеялись, меня снимали на камеру, как мне вот это меня муж вел, ну, еле. Ну, я чувствовала просто не то, що уніження. У власників квартири своя правда. По-перше, їм самим знадобили житло. По-друге, винаймачі не заплатили за листопад. Ми були четвертого, ми їх як-то предупреждали. За дві тижні вони не написали, не позвонили, нічого. Ну, живуть далі на морозі, не платять, як би, платять, ну, далі наматують комунальні і оплачувати, ні, я так розумію, не збирали. Адвокат Станіслав Ліфлянчик каже, за законом виселити людей з квартири можна за спільною згодою. Це має бути прописано у договорі. Або ж якщо орендарі завдають матеріальних збитків власнику. Однак довести це не так просто. Єдинственний інструмент воздействия одного на другого – это обращение с исковым заявлением в суд. То есть, если ограничили доступ в квартиру, это значит снятие этого ограничения. Если возникла задолженность, значит о взыскании задолженности.
Саме тому, продовжує юрист, необхідно вимагати від власника документального підтвердження передачі грошей за житло. Однак, поки ваша справа дійде до суду, строк оренди може вже завершитися. Тому, перш ніж зв'язати себе домовленістю з іншим власником квартири, орендарям юристи радять перевірити інформацію у відкритих реєстрах. Є у нас реєстри. Реестр права власності, во-первых, нерухомого майна, где можно проверить это все дело. Во-вторых, вы у самого арендодателя должны запросить документы на проверку права собственности. И, в-третьих, есть у нас реестр судовых решений и сайт судовой влады, где можно по фамилии, имени, отчеству собственника посмотреть, нет ли каких-либо судов. А власникам квартир проконсультуватися з юристами, не соромитись запитувати у винаймачів довідку про доходи та контакти попереднього орендодавця. А також зафільмувати стан оселі до того, як пустити до нього нових жильців. Інна Таранець, Сергій Язовський, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому наш випуск завершений. Бажаю вам поменше конфліктних ситуацій. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, не перемикайте, нехай щастить!